Головний лікар Хмельницької державної ветеринарної лікарні та заслужений ветеринарний лікар України Кирило Чумаков гортає своє творіння та розповідає. До видання цього підручника готувалися не один рік. Це є спецлітература, це є підручник, який дуже довго писався. Наприклад, мої розділи писали 7 років. Підручник написаний для студентів, аспірантів та викладачів закладів вищої освіти, а також для лікарів ветеринарної медицини підприємств різних форм власності. До співавторства книги Кирила Анатолійовича залучили видатні науковці. Мене запросив перший автор, професор Борисєвич, написати свої розділи по онкопатології. Як переконують самі автори, цей підручник направду ексклюзивний, адже наука не стоїть на місці, тож у книзі зібрали найсучасніші знання і методики. За ним навчатимуться у вишах майбутні фахівці ветеринарної медицини. Цей підручник занесен в програму, обов'язкову програму для студентів навчальних закладів вищої освіти всіх вузів України, але будуть вивчати з 1 вересня, з початку навчального року, цього року. Кирило Анатолійович є автором та співавтором 5 книг про ветеринарну медицину. Розробку наукової літератури припиняти не планує. А от коли наступні книги дійдуть до читачів, сказати важко, адже попереду у автора довга та клопітка робота.